Фармадол – таблетки від головного болю. Пані Олю, ви отримали хобі слухати джаз ніби у спадок, тому що ваша попередниця Ванна Климпуш-Цинцадзе теж полюбляла приїжджати і слухати джаз. Також віце-прем'єрка з євроінтеграції. Якраз у 2019 році була започаткована традиція правильної передачі влади. Мабуть, з владою передаються якраз і певні звички, але в першу чергу це, звичайно, якісна, крута музика, але й можливість за 2 роки ковіду фізично поспілкуватися з людьми. Ви фанатка українських дизайнерів, як взагалі збиралося? Тому що це ваш перший візит у статусі віце-прем'єрки на джазовий фестиваль. Сьогодні присвятила час, я їздила в шоурум Олени Даць, це львівська дизайнерка. Я провела там чудовий час, перемірив все, що тільки можна. Обрала цей лук. Дійсно, 80% всього одягу – це українські дизайнери, тому я завжди пишаюсь, приїжджаючи в Брюссель. Перше питання, яке мені задають жінки-політики – де ти взяла цей костюм? З моменту, коли ви стали віце-прем'єркою з євроінтеграції, як змінилося ваше особисте життя? За цей рік я стала холостячкою назавжди. Ви були заміжня 12 років. Чи саме політика витіснула з вашого життя вашого колишнього чоловіка вже? Ні, абсолютно ні. Є таке поняття студентські шлюби, коли люди одружуються і щось не складається. От, власне, у нас щось не склалося. Чи відчуваєте ви чоловічу увагу у кабінеті міністрів? Чи бачите ви для себе, що дійсно у кабінеті міністрів, можливо, ви знайдете свою другу половину чоловіка? За лисянь, однозначно можу сказати, що ні від кого не було. Я приходжу зранку на роботу, я працюю, мені треба максимально ефективно працювати, щоб раніше приїхати додому, раніше побачити дітей і взагалі мати якийсь час для себе. Вашому сину 5 років, доньці 9, і вони вам радять? Як працювати? Як спілкуватися з прем'єром і президентом? А що вони саме вам радять? Коли ми плануємо відпустку, я кажу, що я, наприклад, не можу поїхати у відпустку, тому що готується саміт НАТО. І каже мені син, що мама, ти прийди до прем'єр-міністра і скажи, що от ти звільнишся, і тоді тобі не треба буде відпрошуватись на відпустку.